Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перші повідомлення щодо телефонної розмови між президентами Сполучених Штатів і України, Джозефом Байденом і Володимиром Зеленським, першої такої телефонної розмови у новому 2022 році, демонструють, що головний сенс контактів президентів Сполучених Штатів і України полягав у дотриманні принципу «нічого про нас без нас». Про це, до речі, спеціально повідомляє прес-служба Білого Дому. Тобто, якщо президент Російської Федерації Володимир Путін ініціює нові перемовини із своїм американським колегою, і ці перемовини дійсно відбуваються у телефонному режимі в останні дні 2021 року, логічним є діалог між президентами Сполучених Штатів та України, під час якого вони обговорюють підсумки останніх контактів між президентами Сполучених Штатів і Росії. Це насамперед демонстрація для Кремля. Сполучені Штати не будуть вирішувати питання європейської безпеки за спиною своїх союзників по Північно-Атлантичному Союзу, цій єдиній ефективній системі безпеки у цивілізованому світі. Сполучені Штати не будуть вирішувати долю України у якихось таємних домовленостях з Росією за спиною українського керівництва і українського народу. Адже саме український народ обрав шлях демократичного розвитку. І не Володимиру Путіну вирішувати, яким шляхом надалі має розвиватися українська держава. Це може бути тільки вільний вибір самих громадян України. І таким чином будь-який контакт президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації не може залишатися без наступного обговорення диспозиції між президентами Сполучених Штатів і України. Щодо ж якихось деталей цієї розмови, звичайно, президенти знають про подробиці набагато більше, ніж ми, і набагато більше, ніж це повідомляється у офіційних повідомленнях пресових служб чи у твіттері Володимира Зеленського. Є, однак, очевидним, що Сполучені Штати знову підкреслюють те, що дотримуються вже відомих форматів перемовин, які мали б врегулювати донбаську кризу. Говориться і про перемовини Мінської групи, і про перемовини у нормандському форматі. Відразу скажу, що це саме протокольні заяви. Зараз Російська Федерація буде намагатися вирішувати всі проблеми безпеки саме із Сполученими Штатами. Щодо продовження нормандського формату, у російського президента Володимира Путіна немає в цьому зацікавленості відразу з кількох причин. Перша – це те, що в Кремлі вирішили не мати ніяких безпосередніх контактів із президентом України аж до того часу, поки не зміниться влада у Києві. Про це неодноразово говорили високопоставлені російські чиновники. І таким чином зустріч Володимира Путіна із Володимиром Зеленським не виглядає вірогідною. Хіба що Володимир Зеленський вирішить повністю капітулювати перед Москвою. Однак ми не бачимо навіть якихось ознак зміни позиції у заявах українського президента. А найголовніше, капітулювати Володимиру Зеленському не дозволить український народ. Друга досить серйозна причина – це те, що президент Франції Еммануель Макрон готується до перевиборів. У Росії зацікавлені в тому, щоб перемогли інші політики, насамперед відома своєю прихильністю до Москвою і невеликим ентузіазмом з приводу європейської солідарності Марін Ле Пен. І, звичайно, в Росії не хотіли б робити Макрону подарунок у вигляді пожвавлення нормандського формату, тому що тоді чинний президент Франції міг би записати хоча б сам факт проведення перемовин, відразу скажу, навіть якщо вони відбудуться, вони ні до чого не призведуть, як факт того, що його миротворчі зусилля все ж таки дають певний результат. Так що уявити собі, що зустріч у нормандському форматі відбудеться до президентських виборів у Франції, поки що досить важко. Ну і наступно пов'язане із Німеччиною. В Москві ще не визначилося до кінця, як буде поводитися новий федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Адже ми бачимо, що новий німецький уряд з одного боку досить обережно ставиться до
російського проєкту «Північний потік-2», метою якого є енергетична ізоляція України, а з іншого боку вже зараз у Берліні говорять про неможливість постачання зброї в Україну, що стало, очевидно, результатом компромісу між соціал-демократами Шольця, які притримуються цієї позиції, і зеленими і вільними демократами, які інакше ставляться до можливостей озброєння України. Однак вони змушені були погодитися, напевно, корекцію своїх позицій, щоб опинитися в одному уряді із соціал-демократами. І от поки що в Москві спостерігають за тим, як розвиватиметься ситуація у коридорах влади у Берліні, теж важко собі уявити, щоб нормандський саміт все ж таки відбувся. Та ще й в німецькій столиці. Ну і, звичайно, підтримка Сполученими Штатами перемовин у Мінській групі також небагато що додає до цих перемовин. Ми вже бачили, що Москва зацікавлена насамперед в тому, щоб ці перемовини були використані для того, щоб Україна почала перемовини із керівниками маріонеткових адміністрацій так званих народних республік, до чого президент Російської Федерації Володимир Путін підштовхує українського президента Володимира Зеленського. Неодноразово в Кремлі підкреслювали, що Путін не збирається обговорювати із Зеленським питання Донбасу, що саме із Пушиліним і Пасічником, тими членами партії «Єдина Росія», партії крадіїв і бандитів, має Зеленський обговорювати питання врегулювання ситуації між вільною територією України і територіями, що окуповані росіянами. І, звісно, я думаю, що Путін буде робити все можливе, щоб використати свій діалог із Байденом для того, щоб вже сам Байден підштовхнув Зеленського до сепаратних перемовин із Пушиліним і Пасічником. Однак абсолютно зрозуміло, а американцям це навіщо робити? Ну і останній досить важливий момент в телефонній розмові Байдена із Зеленським – це те, що у Сполучених Штатах ще раз підкреслили, що будуть рішуче відповідати на агресивні дії Кремля по відношенню до України. Насправді це не протокольна фраза. Насправді російський правитель з його схильністю до агресивних дій по відношенню до інших країн, з його вірою у силу і смерть, у вбивство і знищення, має пам'ятати і бачити, що цивілізований світ просто так не проковтне його намірів щодо окупації нових українських територій, а можливо і до ліквідації самої української державності. Що немає зміни у позиціях цивілізованого світу. Що цивілізований світ тримає спільну оборону перед злом, в яке перетворилася сучасна російська держава на чолі із Володимиром Путіним. Тому що як тільки Путін помітить якусь збайдужілість, чи в тому, він вдарить вже наступного дня. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай вам щастить!